все, серьезно, я все. Да что, нормально по фокусу? Пропал. Удачи. Ну що, друзі, другий матч сьогоднішнього ігрового дня. Дніпро 0-4, FPC Tiger Crystal Talisman. Дніпро в голубій формі, Талісман в синій формі. Ну і давайте по складу обох команд пройдемося. Дніпро номінальні господарі, почнемо саме з них. Голкіпер команди Вантратор Євген номер 1, Вавриненко Богдан 3, Левченко Василь 12, Леонтів Дмитро 11, Малетич Михайло 19, Остапов Артем 55, Плутер Владислав 99, Собко Ростислав 22, Шпінь Віталій 27, Бортовський Максим номер 5, Кирилюк Ілля 26, Косінов Дмитро 8, Вакула Микола 7, Вінійчук Андрій 23 і Ільченко Ілля номер 69. Ось такий склад Дніпра на гру проти Талісмана. Назаров зараз м'ячем. Перекочує, віддає на Ткаченка. Ну і для Талісмана перемога в цьому матчі – це шанс поборотися за призові місця, максимально наблизити себе до цієї боротьби. Тому потрібна сьогодні лише перемога. Ну і давайте по складу Талісмана. Барібан Артем номер 1, голкіпер команди. Бондар Олександр 11, Герасименко Сергій 9, Горбунов Назар 77, Довгань 2, Назаров 55, Рудий 4, Савченко 21, Селюк 7, Тітенко номер 88, Ткаченко 8, Хоботнів 3, Чевлєєшвілі 10, Єловенко 25. Ну, стосовно Селюка, поки що його не бачу на футбольному полі. Зараз ми проглянемо. Так, є він в заявці обох організаторів на цей матч, тому так розумію, що, мабуть, доїде на цю гру. Ну і доїде він разом з Яловенко, який в заявці у нас все-таки під номером 50 буде. Тому розібралися, в принципі, зі складами. Давайте дивитися за перебігом подій матчу. Зараз ми проглянемо. Так, є він в заявці обох організаторів на... Вакула. Вакула віддає. Вперед не проходить. Ткаченко. Той грає на Довганя. Турнірна таблиця, якщо говорити, як виглядає для обох команд. Дніпро має 3 бали, Тайгер Крістал Талісман 9. Зміна вчора поступилася, тобто у випадку перемоги в Талісмана буде 12. Зміни 14, Гашка 13. Гашка грає сьогодні матч з Ігнісом, тому також хтось з цих команд втратить. Боротьба в карному майданчику, Косінов на підбиранні. Собко. Собко переводить туди праворуч. Вакула залишає партнеру. Ільченко, Вінійчук. Вінійчук на Вакулу. Хоботнів проти Вакулу і це фол. Штрафний удар Микола Вакула заробляє. Подача
Удар головою. Ну і арбітер фіксує порушення правил. Барабан. Барабан вперед на Савченка. Тут боротьба в цьому епізоді. Кидання за боковий аут. Подача від Савченка. Захищається Дніпро. Горбунов на підбиранні. Назаров. Назаров розвертає зараз опонента лівим флангом. Прострілює. Чевлішвілі не проходить передача. Поки що Дніпря не захищається. Відповідь Дніпра 0-4. Ільченко набирає хід лівим флангом. Тут боротьба в центрі, Ткаченко праворуч на Савченка, захищається талісман і вже переходить до своєї атаки, праворуч на Бондаря. Бондар. Ну нагадаємо, в минулому турі талісман створив сенсацію, перемігши віце-чемпіона, володаря кубка, команду Гашика. Ну і заміна у талісмана, Іван Селюк доїхав на матч, міняє він Олександра Бондаря. Довгань. Передача ліворуч на Хоботнєва. Хоботнєв вперед. Там Горбунов. Горбунов ліворуч. Назаров лівим флангом атакує. Назаров. Передача вперед. Селюк. Підбирання за Ткаченко. Ткаченко пробиває. Невдало, але відзначаємо спробу. Якщо не бити, то й не буде голів, тому Едуард Ткаченко саме такої тенденції дотримується, що потрібно бити, пробивати і тоді будуть забиті голи. Довга передача вперед на забігання, там Барабан перший на м'ячі. На Вавриненка ця передача йшла. Кидання вперед на вакуу, не проходить, Довгань знімає. І аут. Косінов. Косінов. Барабан вперед. І штрафний Дніпро заробляє, Ростислав Сапко підходить до м'яча. Ну ось цей хлопчина може створювати небезпеку. Зараз буде подавати в карний майданчик. Навіс. Там подача. Довгань. Вибиває м'яч на кутовий.
Ільченко виконує подачу. Навіс. Назаров перший на м'ячі. Підбирання знову за гравцем Дніпра. Прострів, карний майданчик. Барібан парирує. Добивання. Косінов не добиває. Довгань. І пенальті ставить арбітер. Зараз Роман Довгань перевозить пенальті на ворота своєї команди. Вибивав м'яч і влучив в ногу гравця Дніпра 0-4. Ніхто не сперечається, навіть абсолютно чисте пенальті. І зараз Ростислав Сапко має шанс відкрити рахунок цьому матчі. Отже, Сапко проти Барібана. 1-0. 1-0 стає рахунок. Сапко виводить свою команду вперед. Ось так активність Дніпра приносить результат. Ну і тепер талісману потрібно відігруватися. Давайте подивимось, як це буде вдаватися у команди у синій формі. Кидання за боковою Дніпро буде виконувати біля свого карного майданчика фактично. Сопко. Боротьба. Селюк на підбиранні. Гра вперед. Тут захищається Дніпро. Передача довга, невдала. Горбунов грає на партнера, Герасименко вперед, невдала передача. Момент. Назаров був в карному майданчику, не вдалося. Передача Хоботнєв на Назарова. Горбунов.
Боротьба в центрі. Герасименко. І кутовий. Кутовий удар. Кутовий удар. Навіс і стандартно талісман буде виконувати. Чи штрафний все-таки? Штрафний навіть. Ви захищалися гравці Дніпра. Боротьба в центрі. Горбунов. Населюка. Той далі вперед. Осінов. Осінов. Осінов іде сам. Тут Довгань, немає фолу. Герасименко. Відзахищалися. Талісман вибігає свою атаку. Хоботнів ліворуч. Там йде Назаров. На Назарова. Назаров. Що придумає Андрій. Грає на Селюка. Не проходить ця передача. І Дніпро в захисті. Зараз спокійно. Голкіпер забирає в руки Ван Тратор. Євген. І буде починати атаку своєї команди. Ведення там Герасименко проти третього номера Дніпра. Боротьба в центрі. Переведення ліворуч. Ільченко. Ільченко вперед. Вакула проти Довганя. Косінов. Косінов. Довгань вибиває м'яч просто в аут. Вкидання на повні поля талісмана. Дніпро буде виконувати. І аут. Талісман тепер буде виконувати. Кривохоботнів. Кидатиме вперед, там Селюк та Назаров пропонують свої кандидатури для того, щоб розіграти. Косінов, підбирання за Дніпром. Косінов проходить Хоботнєва, небезпечно, вирізає в карний майданчик. Тут Герасименко один самісінький. Ну і вибиває таки Герасименко, підбирання. Савченко, Ткаченко. Передача праворуч, Савченко забігає, тут захисник Дніпра. Вибиває в ногу Андрію Савченко і аут введення за боковою на користь Дніпра 0-4. Ільченко прокидає суперника Вакула. Ільченко на Вакулу. Там Довгань повинен встигати. Вибиває такий Роман Довгань з останніх сил м'яч на кутовий. Ілля Ільченко буде подавати. Навіс. Барібан. Перший на виході. Кидаємо миттєво вперед. Там загружає на Чевлячвілі. Не проходить ця передача. Підбирання за гравцями Дніпра. Ільченко праворуч. Собко правим флангом атакує Дніпро. Косінов. Ільченко.
Передача вперед на Ваку. Вакуа на Косінова. Момент. Можна робити 2-0. І рахунок стає 2-0. Дніпро забиває другий гол. Косінов відзначається у складі Дніпра. 2-0. Дмитро Косінов. Дніпро попереду. Ну ось так, не доборолися насправді в захисті, не допрацювали, і м'яч відлетів до Дмитра Косінова, який спочатку віддав передачу на Ільченка, той на Вакулу, і Вакула віддає гольову передачу на Дмитра Косінова. Притом віддає дуже класну передачу, насправді Вакула розрізає двох захисників, і 2-0. Дмитро Косінов реалізовував вихід вічнач. Відповідь талісмана Ткаченко. Ліворуч на Назарова. Назаров. Ну, потрібно вже вмикатися талісману. Програють 2-0. Простріл Селюка. Савченко в карному майданчику. Савченко не забиває. Ван Тратов на місці. Голкіпер Дніпра. Ну, це вже схоже на змістовну атаку. Горбунов Селюк. Знову простріл. Захищається Дніпро. Ну, зараз талісман відповів своєю атакою, могли забивати. Хоботнів кидає на Таріеля. Таріель вперед. М'яч в карному майданчику Дніпра. Вінічук. Таріель. Тут боротьба, багато боротьби біля карного майданчика. Відбивається Дніпро. Довгань туди на аут. І вкидання за боковою. Дніпро 0-4 в центрі поля. Ось так господарі за 20 хвилин забили два м'ячі. Ну, гостям тепер потрібно відповідати своєю активністю. Хоботнів на Горбунова. Горбунов на Довганя. Довгань. Довгань набирає швидкість, грає вперед. Савченко. Ткаченко розвертається. Ліворуч є Назаров. Можна підключати Андрія. Ні, грає на Хоботнєва. Трішки нижче. Хоботнєв на Селюка. Комбінація стіночка не проходить. І гравці Дніпра спокійно захищається від воріт. Там Путер Владислав поставив корпус і заробив вільний удар. Селюк. Підбирання за талісманом. Селюк пробиває. Заблокований удар. І Іван Тратов забирає м'яч в руки. Довгань. Втрата м'яча. Селюк передача на Горбунова, не проходить і не вдається витиснути зараз максимум усього епізоду від воріт. Косінов. Косінов, передача вперед. Расаменко перший на м'ячі, тут його Вавриненко пресингує і введення за боковою на користь талісмана. Штрафний талісман буде виконувати. Навіс. Горбунов не приходить. Таріель. Ну, зараз не вистачило тонкощів передачі. Захищається Дніпро. Вавриненко. І м'яч влучає в руку Герасименко. Штрафний Собко залишає партнерам. Розіграш. Передача на Собко. Горбунов,
Косінов. Косінов вперед. Довгань, Ткаченко. Ткаченко ставить корпус, грає ліворуч на Назарова. Назаров набирає хід лівим флангом. Передача на Таріеля. Таріель! Савченко! Не забуває талісман. Ну і зараз нагода, де потрібно було забивати. Таріель не розібрався в цій ситуації. Селюк. Цюляшвілі. Праворуч на Горбунова. Горбунов прострілює. Горбунов. На Савченка не проходить. Селюк на підбиранні. І аут. Кидання за боковою на користь господарів. Таня Вакува. Косінов праворуч на Ільченка. Атака Дніпра. Ільченко пробиває. І м'яч не залітає. Зараз від Косінова міг залетіти рикошетом. Неймовірний міг бути гол, якби ще й цей гол залетів. Ільченко пробивав. Косінов перебігав попереду і в ногу йому влучає. Відворіт. Барібан вперед. Боротьба Ткаченка проти гравців Дніпра. Селюк, Сопко. Вперед на Вавриненка. Вавриненко набирає хід лівим флангом. Там боротьба Богдана проти гравця Талісмана. Сопко. Сопко прокидає. Сопко. Вирізає ліворуч. Проходить ця передача на Вавриненка. Той в положенні поза грою. Хвилин. Пройшло дуже швидко у нас. Барібан на довгання розігрують позаду гравці Талісмана. Барібан, довгань. Вирізає вперед, Таріель скидає. Фантратов грає вперед. І введення за боковою. Хоботів на Горбунова, Горбунов на Хоботів, розіграв аут, Чвілішвілі, Селюк, Селюк пробиває, заблоковано, підбирання за Ткаченко, Ткаченко пробиває, ще один блок. Назаров, Назаров прострілює на Горбунова і заробляє Котовий. Ну а там Ткаченко з Савченко висловлює свої емоції. Савченко, мовляв, просив передачу. Ткаченко пробивав. Савченко говорить, що багато гравців. Подача кутового. І тепер аут. Талісман буде вкидати аут. На боротьба Ткаченко скидає. І вибиває захисник Дніпра. Кутовий удар. Назаров буде подавати. Селюк виконує подачу, залишає Назар Селюку. Селюк простріл
відверто невдало подає. І там 99-й номер Путер Владислав вибиває м'яч за межі футбольного поля. Назаров. Назаров. Вперед на Ткаченка. Назаров в карному майданчику. І Вантратов спокійно забирає в руки. Салюк. Передача вперед на Ткаченка. Ткаченко на Салюка. Ну, у нас Рудий отримав попередження за розмови з арбітром. Салюк біля м'яча, штрафний удар. Салюк пробиває, влучає стінку. Довгань. На Рудого. Рудий ледь не помилився зараз, там пресингував його Косінов. Сопко. Сопко на партнера. Розіграє Дніпро. Передача вперед. Хоботнєв, передача вперед, Чевлєшвілі. Чевлєшвілі і заробляє. А от в цьому епізоді Тарель. Кидання, Тарель, Тарель. Грає на Горбунова. Той на Тареля в карному майданчику, захищається Дніпро. Вінничук, тут багато боротьби біля карного майданчика Дніпра. Селюк переводить на Савченка, вдало грає захисник, підбирання Лавриненко. Ткаченко ставить корпус і заробляє аут. Герасименко. Вперед на Тареля. Савченко не вдається зараз підібрати м'яч і вже аут на користь Дніпра. Можна грати в цьому епізоді. Тарель, передача на Горбунова, не проходить, Вантратов забирає в руки. Перехоплення, Назаров в карному майданчику, простріл, Назаров, там Савченко один-один, забиває. 2-1 стає рахунок, Андрій Савченко відзначається. Ну і Андрій Назаров прострілює. Гольову передачу таки віддає, з другої спроби проходить цей пас. І 2-1, Савченко, Андрій забиває.
2-1 рахунок. Гравці Дніпра, мовляв, апелюють стосовно ауту. Але ВАР не переглядається на цей епізод. Не зрозуміло взагалі, що зараз вимагали гравці Дніпра. Ну, в підсумку. Гол зараховано. Чистий гол. 2-1. Талісман забиває свій гол. Ну і цікаво тепер дивитися за продовженням. Ткаченко, передача на Горбунова. Горбунов проти захисника Дніпра. Вантратов перший на м'ячі. Вкидання за боковою. Кривохоботін буде виконувати. Кутовий. Чи все-таки аут? Ні, кутовий. Іван Целюк іде подавати. Подача! І відворіт в цьому епізоді. Ще один кутовий. Все-таки захисник Дніпра вибиває. Подача. Хоботнєв прострілює. Він захищався Дніпро. Собко. Назаров проти нього. Собко. Передача вперед на Вавриненка. Вавриненко проти Рудого. В Рудого, нагадаю, вже є одна жовта картка. Потрібно грати обережно при захисті. Перехоплення Дніпра. Путар. Косінов. На Ільченка немає положення поза грою. Ільченко. Ільченко на Вавриненка. Не проходить ця передача. Грає в Савченка і заробляє аут. Гравець Дніпра в цьому епізоді. На половині поля талісмана. Расаменко. Підбирання за Мінічуком. Назаров. Таріель на Назарова. Проходить ця передача. Назаров праворуч, є Горбунов. Назаров біжить сам. Грає на Горбунова. Можна праворуч на Савченка. Савченко в дотик. Вище воріт. Ну якби зараз залетів цей гол, був би красень, безперечно. Андрій Савченко вирішив з дальньої дистанції пробити, перекинути голкіпера і вище воріт. Але все зіграно було в так, все зіграно було в один дотик фактично. І цікавий момент. Косінов. Уже відповідь Дніпра. Високий пресинг від талісмана. Ільченко на Косінова. Той на Сапко. Рудий вперед. Ткаченко. Назаров. Селюк. Косінов відбирає у Селюка. І фолить Іван в цьому епізоді. Сапко залишає на Вавриненка. Вавриненко довгень проти нього. Передача вперед на Савченка. Савченко в карному майданчику. Селюк. Захищається Дніпро. Ткаченко. Таріель. Ткаченко в карному майданчику. Пробиває. Ну, це не удар, відверто кажучи. І в офсайді знаходився Едуард Ткаченко, тому якби навіть забив. Ні, все-таки вільний удар, я так розумію. Так і є, вільний удар, фіксує арбітер, Дніпро розігрує. Передача вперед. Рудий перший на м'ячі, тут нав'язує боротьбу Вавриненко, Ільченко. Довгань вперед на Савченка. Передача на Барибана. Барибан вперед. Сопко. Праворуч на Ільченка. Той забігає вже в карному майданчику. Сопко. Пробиває. Там Барибан вилітає, забирає такий м'яч. Не дає йому вийти на кутовий. Можу я, не бій.
Горбунов кидає вперед. Чевляшвілі проти захисника Дніпра. Чевляшвілі. Тареаль залишає Селюку. Селюк може пробивати з дальньої дистанції. Пробиває. Плантратов на кутовий переводить м'яч. Зараз хороша нагода була у талісмана. І Селюк вирішив розрядити гармату з дальньої дистанції. Подача. Сблоковано. Хоботнів. Ну і фол проти Хоботнєва. Косінов фолить. Отримав попередження за емоції. Зараз фолив і завівся відверто Дмитро Косінов. І отримає попередження. Селюк біля м'яча. Удар Селюка. І м'яч Сіці! Прямим ударом залітає цей штрафний. 2-2. 2-2 стає рахунок. Ось так Іван Селюк в дальній кут забиває. Ну що, вольовий камбек навіть уже в першому таймі талісман здійснює. І наприкінці першого тайму на 42-й хвилині Іван Селюк робить 2-2. Дніпро з м'ячем. Сопко. На Вінійчука. Сопко. Расоменко проти нього. Там барібан повинен забирати в руки. Так і є. Барібан кидає вперед. Помиляється. Левченко. Силь з м'ячем. Расоменко проти нього. Грає на партнера. Передача не проходить. Переведення вперед. Тут Рудий перший на м'ячі. Косінов проти нього. Селюк. Селюк іде сам, проходить Косінова, грає на Горбунова. Горбунов не вдається прийняти. Довгань. Той на Герасименка. Праворуч на Савченка. Савченко навіс сюди в карний майданчик. Селюк. Боротьба. Косінов видряпує м'яч в цій ситуації. Рудий перший на м'ячі. Ліворуч. Ткаченко на Назарова. Назаров на лівому фланзі атакує талісман. Пробиває Назарову вище воріт. Заміна у Дніпра. Дмитро Косінов. Залишає межі футбольного поля, замість нього. Малетич Михайло. Помилка, Лантратов недавно розіграє. Тут же пресинг Ткаченко з м'ячем уже біля кута карного майданчика Дніпра. Расименко праворуч на Савченка. І той в офсайді. Це
штрафовий. Зараз Герасименко жорстко грає проти Малетича. Малетич, передача вперед. І Барибан загружає туди вперед на Горбунова. Засильна передача. Міша, стань на план. Дніпро вкидає аут. Вінічук. Боротьба в центрі. Переведення ліворуч. Левченко. Селюк. Селюк. Передача вперед. Чевлішвілі набирає хід. Чевлішвілі прокидає зараз опонента. В карному майданчику. На Ткаченка. Ткаченко. Ткаченко. Прострілює. Там вдається вибити такий м'яч з карного майданчика. Савченко на підбиранні. Левченко. Герасименко ліворуч, Ткаченко, пробуває Ткаченко, вантратовий м'яч Сіці! Це м'яч голкіпера, 3-2. Ну і там за фолу на Чевлішвілі ще захисник Дніпра отримає попередження, а зараз, ну, привоз від голкіпера Дніпра. Просто подарунок Едуарду Ткаченко, який пробив, відверто пробив, не сильно. Але м'яч залітає в ворота, і перший тайм, на цьому все, 3-2, на користь Тайгер Крістал Талісмана. Повертаємось до другого тайму. 3-2. Тайгер Крістал Талісман з 0-2 перетворює на 3-2 кінцівку першого тайму. І героїчний камбек робить уже в першому таймі. Ну і давайте дивитися за другим таймом. Селюк на Рудого, Рудий праворуч, на Довганя. Ну там голкіпер Дніпра просто зробив подарунок супернику з, здавалося, звичайного удару Ткаченка Едуарда. Постелився і пустив м'яч в свої ворота. 3-2 наприкінці першого тайму. Ткаченко вивів талісман вперед. Зараз Чевлішвілі з м'ячем. Не вдається пройти. Відповідь Дніпра, Левченко. Переведені на Собченка, той, перепрошую, на Собко, той в офсайді. Салюк, Чевлішвілі. Переведення на Савченка. Там Левченко біжить з останніх сил, вибиває м'яч. Забирає у суперника, грає на свого кіпера. Вантратов ледь не привіз тут момент. І кутовий заробляє Савченко. Вакула заспокоює Собко. Собко йде в атаку нападником і подача. Ткаченко з льоту намагався пробити. Бондар. Селюк не вдається підправити. Ну, Бондар з'являється в другому таймі. Кого він міняє зараз? Спробуємо спрогнозувати. Замість Горбунова він виходить. Лавриненко. Той на партнера, вперед. Не вдається. Малетич на хід Собко. І Барибан перший на виході. Ткаченко на Селюка. Бондар. Вдається таки Олександру вистояти в цьому
епізоді. Герасименко на Савченка. Савченко прокидає опонента і кидання за боковою на користь Дніпра 0-4. Барібан буде вводити вільний удар від воріт. Довга передача вперед. Боротьба, Бондар. Барібан. Кидає ліворуч. Хоботнів. Хоботнів на Рудого, Рудий далі. Боротьба в центрі, Ільченко проти Чевлєшвілі, Левченко. На Сопко, на випередження поки що Рудий проти нього. Ткаченко загружає Савченко правим флангом. Атака талісмана. Савченко! І вдається таки захиснику Дніпра вибороти м'яч в цьому епізоді. Тут Левченко на партнера Малетич. Бондар. Бондар. І фолять проти нього. Селюк біля м'яча. Навіс в карний майданчик. Захищається Дніпро. Труди перший на підбиранні. Закидання на Сопко. Знову Рудий. Селюк. Левченко. Ну, багато поки що м'яч. Літає від одного гравця до іншого. І ось зараз вже передача на Назарова. Бондар її робить. Назаров дотик на Чевлєшвілі. Не проходить. Вибиває в цьому епізоді п'ятий номер Дніпра. Це Бортовський Максим. Просто ваут. Хоботнів. Бондар. Бондар на Хоботнєва. Переведення на Рудого. Довгань вперед. Сопко. Футар. Праворуч. І вадання за боковою. Навіть кутовий Дніпро буде подавати. Подача. Невдала подача. Відверто Хоботнів зрізає. Малетич. Дніпро біля карного майданчика. Передача праворуч. Момент у Дніпра. Удар. І відворіт. Зараз Герасименко допрацював з Бортовським. Передача Назаров. Назаров на Ткаченка. Помилка при передачі. Відповідь Дніпра. Малетич. Михайло на Сопко. Сопко.
Супко йде сам, і тут Ткаченка не проходить. Оботнів на Назарова. Назаров дотик на Селюка. Селюк може котити там на партнера, на Чевлішвілі. Чевлішвілі. Селюк. І заробляє вкидання за боковою. Відворіт в цьому епізоді. Боротьба у центрі. Сопко. Селюк проти нього. Можна грати. Передача на Вавриненко. Вавриненко. Той на партнера, розвертається там Ревець Дніпра, і Савченко вибиває м'яч за межі поля. Наут. Кирилюк Ілля набирав хід лівим флангом. Боротьба. Помиляється. Ткаченко на Чевлішвілі, Чевлішвілі зараз сам може набирати хід, Чевлішвілі. Ну там вдало гравці Дніпра, не дають пройти. Путар на партнера. Малетич. Ільченко. Переведення ліворуч. Барібан спокійно супроводжує. Передача вперед. Селюк. Селюк сам з м'ячем на Бондаря. Бондар. Бондар. Бондар вперед на Савченка. Савченко на Чевлішвілі. Той грає далі. Перехоплення від Плутара. Передача вперед на Кирилюка. Там знімає головою захисник талісмана. Левченко. Леонтів. Нутро праворуч. Включає партнера. Розбирається зараз Хоботнів. 27 номер Дніпра. Грає центр на Ільченка. Той в дотик на партнера. Шпінь на Сопко. І Ткаченко фолить. 12 хвилин відіграно. Другому таймі поки що без змін результат. 3-2. Талісман попереду. Передача вперед. Ткаченко. Відповідь талісмана. Передача на Назарова. Назаров. Ну, зараз м'яч просто по-зрадницьки не дійшов до Андрія Назарова. Спочатку захисник намагався вибити. Вибив в сторону ж забігання Андрія Назарова. Той поки розвернувся і встиг таки захисник дістати цю передачу. Вавриненко. Ліворуч. Селюк. Пина партнера. Бондар. Передача вперед і не вдало. Кидання за боковою Дніпро буде виконувати.
Ско. Малетич. Той на партнера. Вавриненко на Левченка. Левченко далі на свого захисника. І поки що Дніпро на своїй половині поля перепасовується. Малетич грає на партнера, лівим флангом Дніпро атакує. Герасименко на випередження. І вкидання за боковою. Господарі будуть вкидати. Селюк не вдається зачепитися. І все-таки Іван з другої спроби підбирає м'яч і Собко фолить в цьому епізоді. Вільний удар в сторону талісмана. Передача вперед. Там Барібан спокійно забирає. Барібан грає вперед. І аут. Леонтьєв, атака Дніпра, передача довго на Собко, тут Руди, як завжди, підчищає такі передачі. Левченко. Василь набирає хід. І фол проти Левченка. Штрафний удар біля кута карного майданчика талісмана. Штрафний. Вавриненко виконує подачу в карний майданчик. Барібан кулаком на кутовий. Ну і зараз тримав рука супермена. Артем Барібан переводить на кутовий. Назаров навіть стоїть під тролля партнера. Дійсно, достатньо кумедний епізод. І кутовий заробляє в цьому епізоді Дніпро 04. Подача. Фол в цьому епізоді. Барібан на Бондаря. Розіграв штрафний Сметєва талісман. Савченко. Савченко набирає хід. Савченко. Грає ліворуч на Ткаченка. Ткаченко. 1-1 проти Леонтьєва. Грає на Чевлячвілі. Чевлячвілі в карному майданчику. Пробиває м'ясіці. 4-2 стає рахунок. Таріель Чевлячвілі зараз забиває свій гол. Ну, Галіу віддає Ткаченко на Таріеля Чевлячвілі. 4-2. Талісман збільшує перевагу до двох м'ячів і тепер може комфортніше себе почувати. Заміни у Дніпра. Косінов на футбольному полі. Леонтьєв на партнера. Той знову на Леонтьєва.
подача на Собко. Собко проти Рудо. Кидання на користь Дніпра. Селюк. Перехоплення талісмана. Можна загружати Назарова. Чудова передача на Андрія. Але там встигає. Портовський. Вибиває м'яч просто на аут. Назаров шкуденько кидає на Ткаченка. Ткаченко на Савченка. Савченко в дотик. Вище воріт. Ну зараз аут швидко розіграли. Ну ще раз долучаємось до привітання з Днем захисників та захисниць України. Сьогодні дійсно свято наших героїв. Всі, хто боронить Україну. Косінов. Передача вперед. Тут Ткаченко відпрацьовує на захист. Передача на Косінова, немає положення по згору. Косінов виходить віч на віч. Косінов проти Барібана. Барібан рятує зараз, просто забирає м'яч в цьому епізоді. І Барібан зараз розповість своїм захисникам за цей епізод, тому що ну як так, фактично людина з центру поля вибігає віч на віч. Що робить захист, що робить центр в цьому епізоді, не зрозуміло. Собко не вдається прийняти. Ну це момент, який міг перевернути цей матч фактично. Зараз забий 4-3 рахунок. Ну і грати дуже багато. Хто зна по такому матчі. Малетич зараз стелиться в підкаті. Жорстко. І фолить. Салюк розігрує з Барібаном. Штрафний, швиденько розіграли. Дальше вперед. Довгань. Перший на м'ячі. Левченко. Кидає в центр. Неправильний аут. Неправильний аут. Зараз Василь Левченко. Уже другий раз. Перший раз ще так. Арбітри пробачили в тому епізоді. Ну, а зараз уже пересвиснули і потрібно перевкинути. Селюк, боротьба в центрі, Ільченко відбирає, грає на Малетича, Малетич на Собко не проходить, Бондар, Ткаченко, Чивлєшвілі, Ткаченко, ліворуч Назаров, підключають Андрія, Назаров, Ткаченко, ліворуч, Ткаченко на Хоботнєва, не вдається передача вперед, тут Селюк відкривається. Заміна Герасименка. На випередження захисник Левченко Василь грає. Кирилюк. Дніпро на своїй половині поля, вкидають аут, Леонтів. Леонтів вперед. Удар. Боротьба в центрі, Собко проти Герасименко, фолить Герасименко. Левченко. Передача на Леонтьєва, не проходить. Назаров на підбиранні. Там 5 гравців талісмана, проходить передача на Ткаченка. Ткаченко на Таріеля, Таріель, ну а там можна було віддавати на Савченка.
праворуч був один самісінький Андрій Старченко, якби прийняв безперечно момент в карному майданчику, і це потенційно гольова нагода. Відповідь Дніпра. Ільченко. Ілля приймає, праворуч підключає партнера, правим флангом атакує Дніпро. Простріл. І Довгань на кутовий. Подача. Вибиває Салюк. Підбирання за Ільченко. Ільченко. Пробиває. Барібан. Добивання М'ясіці. Показують на центр. Ну і будуть переглядати ВАР. Так розумію, що талісман буде просити ВАР. Так і є. Ну і яке рішення буде після ВАРу? Чотири-три стає рахунок, як бачимо після перегляду ВАР, затримався насправді Іван Селюк, не вийшов, не зробив крок, захисники зробили, Іван затримався і підсумку Дмитро Леонтьєв був в нормальному положенні і забив 4-3 добивання від Леонтьєва, Барібан відбив спочатку після удару Ільченка і добивання від Леонтьєва, 4-3, Дніпро відіграв один гол. Ну і максимально закручує інтригу цього матчу. 27 хвилина другого тайму, загалом 82. Барібан забирає м'яч в руки і спокійно буде вводити вперед. Ну давайте згадаємо історію протистояння між двома командами. Двічі Тайгер Крістал Талісман перемагав в чемпіонаті 4-1 26 березня тоді. Перемогли в першому турі. Ну а в кубку незламності 3-0 тоді також Тайгер Крістал Талісман переміг. Тому дві перемоги у Талісмана. І матч. Третій сьогодні ми з вами спостерігаємо. 4-3 талісман поки що попереду. Ну тут інтрига максимальна. Назаров на Селюка. Селюк туди на Яловенка. Яловенко з'явився у нас в другому таймі. Ну і потрібно
Чи грати і грати в нас? Багато насправді часу. Маветич. Підбирання за Селюком. Селюк на Чевлєєшвілі. Бондар. Ткаченко. Ткаченко. Чевлєєшвілі. Чевлєєшвілі в карному майданчику. Хоботнєв пробиває. Леонтів головою. Підбирання за Назаровим. Назаров. І м'яч. Кидання ауту. Ну, замість Андрія Савченка, Дмитро Яловенко на футбольному полі. На правому фланзі півзахисту. Бондар. Ткаченко в карному майданчику. Ткаченко! Не вдається зараз обкрутити захисника, обіграти. Тут довгань. На Барібана. Все спокійно під контролем захисників талісмана. Передача довго від Барібана. І залишають на свого кіпера. Вантратов. На Леонтьєва. Леонтьєв. Довга передача вперед. Кидання за боковою. Бондар намагався скинути. От Косінов в карному майданчику. Косінов вибиває. Передача на Собко. Собко. Невдала передача від Собко. Яловенко перехопле. Хоботнєв. Рудий. Передача вперед і кидання за боковою. Дніпро буде виконувати. 75 хвилин відіграно. 4-3 талісман попереду. Перехоплення від Дніпра. І аут. Кидання за боковою. Собко! Фолить зараз проти Рудо. Здавалося, першого гравця прокинув, а ось Рудий поставив корпус. Назаров. Назаров. Переведення праворуч на Яловенка. Яловенко вдається зачепитися. Прибирає під ліву. Грає на партнера. Тут Герасименко допомагає йому. Ткаченко. Відбирають захисники Дніпра. Відповідь господарів. Косінов. Ліворуч на Кирилюка. Кирилюк. Ілля грає партнера вперед. Марковський. І талісман уже з м'ячем. Яловенко, Чевлєєшвілі, Чевлєєшвілі. Один в один прокидає захисника Дніпра. Ходить карний майданчик, пробиває і кутовий удар заробляє Чевлєєшвілі. Готовий Яловенко подає. Подача. Бартовський вибиває. Ткаченко з льоту не вдається піймати. І м'яч відлітає до Яловенка. Той на Бондаря. Бондар пробиває. Селюк! Ну неймовірна нагода. Селюк не забиває зараз з карного майданчика. Навіть з воротарського.
Там уже відповідь Дніпра. Передача праворуч. Простріл заблоковано. Хобаків на Селюка. Назаров. Каченко. Передача ліворуч. Назаров. Прокидає одного. Там страхує його захисник інший. І... і зупиняє там голкіперу. Погано в цьому епізоді. Бачимо, лежить на газоні. Ну, Барібан отримає попередження. Продовжується матч. Розіграли. Хоботнів, Бондар. Надали допомогу Антратову. Все добре з голкіпером. Арбітр зупинив матч, скільки лежав на газоні голкіпер Дніпра. Хоботнів. Підбирання Яловенко. Яловенко пробиває. Антратов. Уху, ледь другий гол такий. Не пропустив, як від Каченка. Все-таки з другої спроби піймав він цей м'яч. Леонтьєв, Ільченко. Назаров, Чевляшвілі в карному майданчику, Селюк пробиває заблоковано. Рудий перший на м'ячі, помиляється. Скидка, Сопко. Зараз Сопко має вільний простір, грає на Кирилюка. Кирилюк, момент у Дніпра, Кирилюк. Ну і Герасименко. Сергій Герасименко рятує свою команду, вихід фактично віч-навіч. Зараз він герой цього епізоду, Барібан уже... був відіграний. Кирилюк пробивав порожні ворота, і Герасименко рятує свою команду. Подача. Косіно пробиває. Барібан на місці. Кидає на Назарова. Назаров. Зараз вихід. Контратака талісмана. Назаров. Чевляшвілі біжить. Передача на Чевляшвілі. Ну, трішки не вистачило тонкощі зараз Андрію Назарову, щоб вивести віч на віч Чевляшвілі в цьому епізоді. Піднімається гравець Дніпра. Малетич. Потрібна допомога йому. Що ти хочеш? Передача вперед. Довгань. Підбирання за партнером Бондарем. І той заробляє аут. 8 хвилин основного часу до завершення матчу. 4-3. Талісман попереду. Селюк. Довгань скидає на Барібана.
І Барібан буде починати нову атаку, не поспішно, як бачимо. 4-3. Результат, який дійсно влаштовує талісман, їм потрібна перемога у боротьбі, продовження за призові місця. Ільченко. Той на партнера, передача вперед. Сопко. На Ваку. Вакула на Сопко. Герасименко грає на Барібана. Барібан вперед. Підбирання за Остаповим. Остапов на Леонтьєва. Леонтьєв на Ільченка. Ільченко на Косінова. Косінов переводить ліворуч. Яловенко вперед. Закидання на Селюка. Тут боротьба. Селюк проти захисника Дніпра. Ільченко. Селюк таки відбирає. Ткаченко. Праворучний Оловенка не проходить. Леонтьєв на перехопленні грає на Левченка. Лівим флангом Дніпро виходить в свою атаку. Кирилюк. Два гравці проти Елі. Втрачає. Попередження отримає Левченко і заміна тим часом у талісмана. Іван Титанко готовий вийти на футбольне поле. 5 хвилин основного часу. Замість кого? Замість Чевлєєшвілі. Каченко на Герасименка. Ти грає далі. Дніпро з м'ячем. Леонтьєв. Довга передача праворуч. Там забігає Шпінь. Перехоплення від Хоботнєва. Хоботнєв. Хоботнєв на Селюка. Селюк набирає хід. Іде тим флангом. Боротьба. Яловенко. Яловенко пробиває. Заблокований цей удар. Багато боротьби біля карного майданчика Дніпра. Селюк. І Леонтьєв розряджає, вибиває далеко м'яч. Той на Хоботнєва, Хоботнєв на Барібана. Барібан вибиває вперед, Косінов на перехопленні, момент, Косінов! Ху-ху, зараз Дмитро Косінов просто пробачив Артема Барібана. Той вибивав і потрапив прямо на ногу. Дмитра Косінова і той... Зараз міг карати голкіпера талісмана. Ну, пробачив, так пробачив, дійсно. Дуже близько було до 4-4. Барібан вперед. Долань. Гра вперед на Назарова. Ткаченко. Едуард приймає. Праворуч Селюк. Вперед Довгань. Бондар пробиває. Невдало в цьому епізоді. Дніпро розіграє. Вільний удар. Розіграло швиденько. Ільченко. Ільченко з м'ячем. Проведення в центр. Сопко. Сопко на Ваку, Вакуа. Косінов, момент. Косінов пробиває, Барібан на місці. Артем швиденько вкидає тут на Селюка. Селюк розвертає гру. Вперед, переведення. Підбирання за Дніпром. І Руди вибиває м'яч в аут.
Кидання за боковою на половині поля талісмана біля воріт. Тайгер Крістал талісман за 2 хвилини до завершення тайму. Хоботнів кидає туди вперед. Тут Тітенко. Косінов проти нього. Косінов прокидає. Зараз проходить. Тут Хоботнів. Хоботнів ставить корпус і Косінов фолить в цьому епізоді. Ну там Хоботнів з Косіновим завелися. Таке там рішення арбітра. Передача вперед. Назаров. Той Населюка. Переведення вперед. Там Яловенко проти Левченка. Підштовхує трошки його Яловенко. Передача вперед. Собко, боротьба. І фол в цьому епізоді. Фолить Довгань. І тут штрафний на користь Дніпра. Штрафний на 90-й хвилині матчу. Передача вперед. Вакуа! Боріба на місці. Барібан грає вперед. Тут Назаров проти Остапова. Хоботнів. Той народного. Подача на Барібана. Барібан вибиває таки вперед. Підбирання. Селюк переводить праворуч. Назаров набирає хід проти Остапова. Лівим флангом атакує талісман. Назаров на Ткаченка. В карному майданчику Ткаченко пробиває. Лантратов на місці. Довгань перший на мячі. Назаров, Селюк. Селюк. Селюк карно у майданчику. Вкидання Дніпра. Підбирання Бондар. Переведення ліворуч. Назаров вперед і втрата м'яча. Кутовий. Дніпро буде подавати. Одна з останніх нагод матчу за рахунку 4-3 на користь талісмана. Подача! Пробиває боріба на місці.
Передача вперед, Селюк. Остапов проти нього, Селюк виграє боротьбу, м'яч в межах поля, можна грати. Ткаченко розвитає на Назарова. Втрата м'яча, Собко. Собко на Ваку. Рудий перший на м'ячі, Вакула. Фоли в цьому епізоді. Ну і 48 хвилин відіграно. Був наш ЧВАР, нагадаю. Тому, мабуть, арбітр саме компенсував ще після перегляду відеоповтору. Тітенко. Праворуч на Яловенка. Яловенко. Простий лей-аут. Ну все. Матч завершено. 4-3 перемога команди Tiger Crystal Talisman.